Симон Петлюра Життя за Україну. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про одного з головних діячів історії України першої половини ХХ століття, чиє ім'я стало одним із символів боротьби за незалежність України, Симона Васильовича Петлюру. Детально розповідати всю біографію петлюри я не стану за браком часу. Тому зосереджуюсь на основних моментах його життєвого шляху і політичної діяльності. Семен Петлюра народився 22 травня 1879 року у Полтаві у міщанській родині. Батьки Семена були дуже релігійними і хотіли, щоб він став священником. Тому освіту він здобував у Полтавській духовній семінарії. Під час навчання в семінарії. Петлюра зайнявся політичною діяльністю і вступив до революційної української партії, першої української політичної партії на Надніпрянщині. Тоді ж, Петлюра, на французький манер змінив своє ім'я із Семена на Симона. За революційну діяльність Петлюру було виключено з духовної семінарії і, тікаючи від переслідувань царської поліції, він виїхав на Кубані. Де створив місцевий осередок революційної української партії, але все одно був таки заарештований царською поліцією і вийшов з в'язниці під заставу? У 1904 році Петлюра виїхав до Львова, який тоді входив до складу Австро-Угорщини, і там встановив зв'язки з Іваном Франком. А вже через рік в 1905 році Петлюра повернувся в Російську імперію, де взяв участь у революційних подіях і став одним з лідерів Української соціал-демократичної робітничої партії, скорочено у СДРП. В цей же час розпочався конфлікт між Петлюрою і відомим українським письменником та але бездарним політиком Володимиром Винниченком. В наступні роки Петлюра активно займається журналістською і громадською діяльністю. А під час Першої світової війни служить у всеросійському союзі земств і, перебуваючи на службі в цій організації, часто відвідує лінію фронту, де проводить проукраїнську агітацію серед українців, які служили у російській імператорській армії. Із початком української революції. Петлюра стає організатором українського війська. Він стає головою Українського генерального військового комітету, який об'єднував всіх українців, які служили в царській армії. 28 червня 1917 року Петлюра став генеральним секретарем військових справ Української Народної Республіки. Тобто Петлюра є першим в історії України головою українського військового відомства. Петлюра формує з частини Російської імператорської армії два українські армійські корпуси, дві сердюцькі дивізії, веде активну роботу по українізації Чорноморського флоту. Але. Петлюрі постійно заважав його давній опонент і агент більшовиків водночас Винниченко, який вимагав розброїти українські збройні сили і спершу вимагав помиритися з тимчасовим урядом, а потім і з більшовиками. Врешті-решт, Винниченко разом з Грушевським змістили Петлюру з посади генерального секретаря військових справ. Тоді, у січні 1918 року, Петлюра за власною ініціативою створює українське добровольче військове формування Гайдамацький кіш Слобідської України. Вояки цього коша придушили більшовицький заколот на заводі Арсенал і героїчно боронили Київ від більшовицьких банд Муравйова, а в березні 1918 року вигнали з української столиці рештки більшовицьких загонів. Симон Петлюра. За своїми політичними переконаннями, тривалий час був соціалістом. На жаль, тоді майже всі українські політики в той період були соціалістами. Але Петлюру вирізняло з них те, що він був соціалістом українським, тобто боровся за незалежність України, на відміну від космополіта Винниченка, який виступав мало не за світову революцію. Як соціаліст. Петлюра не підтримав прихід до влади консервативного гетьмана Павла Скоропадського, тому розпочав проти нього активну агітацію, за що був заарештований за наказом гетьмана. Але на початку листопада 1918 року, на вимогу німецького командування, Петлюра був випущений з в'язниці. Після виходу з в'язниці Петлюра з'єднався із своїми соратниками і створив директорію УНР та очолив антигетьманське повстання. Що цікаво, і Симон Петлюра і Павло Скоропадський були масонами. І, можливо, через своє масонське минуле Петлюра не став заважати Скоропадському виїхати з Києва після повалення гетьманату. Із листопада 1918 року Петлюра був членом директорії УНР, а в травні 1919 року офіційно очолив цей державний орган. Також Петлюра. Був головним отаманом, тобто Верховним головнокомандувачем армії УНР. Взимку 1918-1919 років в політичному світогляді Симона Петлюри відбувається перелом. Спершу він намагався здійснити соціалістичну аграрну реформу і провести які не які соціалістичні перетворення в Україні, але в нього нічого не вийшло. Тоді Петлюра назавжди зрікся своїх соціалістичних переконань і став палким українським державником. Із 1919 року головною ціллю життя і діяльності Симона Петлюри стає вільна і соборна українська держава. Для Петлюри інтереси України були вищі за політичні амбіції. На початку 1919 року з'явилася надія на допомогу Антанти. Але представники держав-переможниць у першій світовій війні вимагали в обмін на допомогу усунути з українського уряду всіх міністрів соціалістів. І Петлюра, заради хоча б примарної, але таки допомоги Україні з боку Антанти, вийшов із УСДРП і вивів із складу уряду всіх соціалістів. Але, на жаль, Антанта допомоги ніякої не дала. А соціалісти Винниченко і Грушевський оголосили Петлюру зрадником інтересів пролетаріату і трудового селянства. Чи не найсуперечливішим епізодом біографії Петлюри є Варшавський договір 1920 року з Польщею. За цим договором УНР в обмін на військову допомогу уступала Східну Галичину і Західну Волинь Польщі. Вороги Петлюри, Винниченко, Грушевський Петрушевич, Шеухін, а також більшовики, оголосили цей договір з Радою, а самого Симона Петлюру, польським запроданцем, який продав українські землі пану Юзефу Півсуцькому. Але це не так на той момент Українська Народна Республіка знаходилася в складному становищі. Єдиною силою, яка могла б їй надати підтримку, була саме Польща. Однак поляки вимагали за цю підтримку офіційного визнання урядом УНР передачі Східної Галичини Західної Волині Польщі. Власне, ще в грудні 1919 року держави Антанти офіційно затвердили рішення про передачу західноукраїнських земель до складу відновленої польської держави. Тому Петлюра був змушений погодитись на те, що вже й так було прийнято ще державами-переможницями у Першій світовій війні, а саме вони вирішували всі рішення в тогочасній Європі. Та й так. Петлюра та керівники УНР вважали, що акт звуки, який був прийнятий в січні 1919 року, фактично перестав діяти після того, як в листопаді 1919 року українська Галицька армія перейшла на бік Денікінців, а голова Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич вийшов зі складу директорій УНР. Ось як сам Симон Петлюра прокоментував Варшавський договір. У листі до генерал Хорунжого армії УНР Олександра Вдовиченка. Коли об'єктивні обставини складаються так, що сьогодні Соборності і етнографічно територіального принципу нації не здійснити, було б божевіллям в угоду максималізму територіального відмовлятися від державної самостійності на тих землях, де цю самостійність можна зреалізувати. Петлюра. Посилався на досвід об'єднання Італії у XIX столітті. У 1859 році заради звільнення італійських земель з під влади Австрії королівство П'ємонт пішло на союз із Францією і передало їй споконвічні італійські землі Савою і Ніцу. Але взамін, П'ємонт зміг створити єдину італійську державу. Петлюра теж хотів повторити італійський досвід, зберегти державність на основній території України, зміцнити державу, посилити власну армію, а потім уже і завершити об'єднання всіх українських земель в єдиній українській державі. Попри пізнішу зраду поляків, Варшавський договір дав можливість Українській Народній Республіці продовжити власне існування ще на півроку, а також зупинив більшовицький наступ у Європу. Московська пропаганда десятиліттями створювала міф про те, що Петлюра був антисемітом і організовував єврейські погроми в Україні. Це нахабна брехня. Петлюра ніколи не був антисемітом. До всіх націй він ставився терпимо. Щодо євреїв, то саме Петлюра організував Міністерство єврейських справ УНР, перше єдине у світі, яке займалося виключно справами єврейських нацменшин. Так, звісно, були випадки єврейських погромів з боку армії УНР, але Петлюра завжди карав винуватців цих злочинів і намагався відшкодувати євреям збитки. Петлюра. Став символом боротьби за волю України під час української революції. Тому більшовики аж до початку політичної діяльності Степана Бандери називали всіх українських патріотів петлюрівцями. Москва боялася петлюру. Тому ще Ленін поставив чекістам завдання ліквідувати Симона Петлюру, який після поразки визвольних змагань мігрував на захід, спершу в Польщу, а потім. У Францію. Однак Ленін був отруєний Сталіним, а Сталін разом із головою ВЧК, лютим зрадником польського народу і хронічним наркоманом Феліксом Дзержинським таки зреалізували заповідь Леніна по знищенню Симона Петлюри. 25 травня 1926 року колишній грабіжник та соратник печально відомого Григорія Котовського, агент ОГПУ Шварцбард, застрелив Симона Петлюру. А продажний французький суд, попри численні докази непричетності Петлюри до єврейських погромів, виправдав Шварцбарда, а Петлюру оголосив расистом і антисемітом. Але як би вороги України не хотіли б очорнити і стерти з історії ім'я Симона Петлюри, пам'ять про нього та інших борців за волю України буде жити вічно. І на закінчення цитата Симона Петлюри. Держава вища над партії. Нація вища над маси. Слава Україні. Слава нації.